У селі Семенівка вода знову подається за графіком. Найбільше від цього страждають навчальні установи. Для працівників дошкільного навчального закладу «Казка» така ситуація – ціла катастрофа. Бо вода в кранах буває лише вранці до 9 години та в день з 12 до 14 години. Ну, це вже більше, ніж півгода. Ну, звісно, це труднощі. У нас діти, 110 дітей зараз по списку. Каждый, естественно, ходит в туалет, приходит с прогулки. Все должны умыться, помыть руки перед едой, после еды, перед сном, после сна. И когда воды нет, это очень проблематично сделать. И посуда, и большие кастрюли, и полностью как бы много. Первое, второе блюдо. Ну и так и у детей посуда. Первая, вторая тарелка, чашки, ложки, вилки. Вот 110 умножайте, ну я, по-моему, считала где-то около 9 приборов в день на одного ребенка. Завідуюча дитсадком наголошує, подача води за графіком негативно впливає на її якість. К тому же, эта вода, когда она отключается и включается, она идет очень грязная. Мы практически каждые 2 недели меняем фильтр. Но можете сейчас на кухню зайти, он уже черный. Мы ее на той неделе просто поменяли, он просто черный. Такий невтішний стан справ у Семенівському дошкільному навчальному закладі зафіксували і спеціалісти Таврійського міжрайонного відділення обласного лабораторного центру під час планового обстеження дитсадка. Увы, води нет. Ми приїхали, щоб провести санітарно-гігієнічний моніторинг в Семеновському садику. Ну, в связи с тем, что у них графиковая подача воды, мы об этом не знали. Воды нет. Епідеміологи пояснюють, що подача води за графіком в дитячому закладі може призвести до сплеску хвороб. Это грозит и заболеваемостью повышенной. То есть своевременно не могут провести влажную уборку, что, естественно, влечет за собой. И точно так же дети в туалет ходят. И необходимо обработать и горшочки, и унитазы старшей группы. Но это невозможно сделать, потому что вот отсутствует вода. Поэтому грозит, конечно, как кишечными заболеваниями, так и ротавирусом, и всеми остальными заболеваниями. Населення та установи відчувають брак води через те, що водопостачальники «Українська водна компанія» прагнуть підвищити тариф. При цьому, за словами депутатів сільради, фірма не підготувала необхідний пакет документів. Нагадаємо, що цей конфлікт триває більше року. В той же час працівники дитячого садка справляються із ситуацією, як можуть. Набирается вода, приходят помощники воспитателей раньше на работу, набирают воду и, соответственно, потом вымывают. Завідуюча дитячим садком з острахом чекає літа, бо не уявляє, як буде функціонувати заклад практично без води. Я вообще не знаю, как мы будем летом без воды. Дети у нас играются в песке. В песке, ну, видите, сами у нас песочницы не закрыты, хотя должны быть закрыты, ну, как бы в скаты особо не закроешь. Соответственно, это село, тут ходят кошечки, собачки, все такие птички даже, они могут разносить и гельминты, и все. Мы детей должны обмыть после прогулки, ну, а чем обмывать? Коли ж нарешті семенівці отримуватимуть воду цілодобово, доводиться тільки гадати. Востаннє керівники водопостачальної компанії відвідували село у січні. Як повідомив семенівський сільський голова Андрій Єрмоленко, по цей час Українська водна компанія відмовляється вносити будь-які зміни в розрахунки при формуванні тарифу.